Вітаю, друзі! З вами Артем та малювання. Сьогодні до нас завітав Ремі, той самий, що щур з мультфільму Рататуй. Будемо його зараз малювати. Я знайшов ще такі зображення з такою ложечкою. І шапочці спеціальні для приготування польські. Я думаю, що будемо малювати ось цього Реммі. Додамо йому ще шапочку на голові. І буде гарно. Так, що перед нами? Щур. Такого сіро-блакитного якогось відтінку. Вушки, носик, губи, лапки, хвостик рожеві. Також присутня ложка ця велика дерев'яна, вона такого більш жовто-коричневого відтінку, ну і чорний десь трошки присутній. Почнемо малювання з олівця, а далі будемо акварельними фарбами працювати. Тож, беремо олівець. І намічаємо собі. Спочатку, я думаю, намітимо розмір ложечки, де вона в нас буде стояти. Ось. І звичайними геометричними формами зараз намічаємо собі майбутній малюнок. Якщо в когось не виходить рівненько намалювати, а хочеться рівненько, тоді можна скористатись лінійкою. Так. Ось така довга ручка. Сама ложка. Ось так додали. Зараз тепер переходимо до самого щура, з яких форм він складається. Тут можна дуже чітко побачити окремі форми. Ось один овал, тут у нас овал і голова овал. Так. Розміри самого щура фіксуємо приблизно. Вушка в нього нижче, ніж ложка. Десь тут закінчується приблизно. Оце ці кордони, в яких ми маємо вже малювати щура. Так. Нижня частина трохи ширша від верхньої тулуб. Бачите, тут маленький, а тут він широкий, наче такий в шароварах. Так. Ось такий овал тут. Далі ми бачимо грудний відділ у нього також окремо. Виділяється. Так. І сама голова зверху. Зараз наче на сніговика схожий. Ось так. Приблизно так. Далі. Проводимо форму. Ось я йому зразу ніжки окремо так роблю. Підтягую. Так.
Ось таку форму має майбутній щур. Поки що. Далі. Я думаю, оце вушко ми не будемо додавати. Ми тільки одне тут намалюємо, бо він буде під капелюхом. Тут додаємо вушко. І на голову одягаємо йому капелюх. Малюю такий прямокутничок, з якого вгору піде інша частина. А тут такі напівсфери. Хвилясті, наче хмарку малюємо. З'єднали. Тепер дивіться. Рука. Рука у нас знаходиться ось тут. Ми її поки що так колом і помічаємо. І тепер тоненька ручка йде від нього. І далі вона стає вже більшою, ширшою. Вона перетворюється в таку міцну руку. Ми потім це дещо поприбираємо, ви вже більш чітко побачите сам малюнок. Тут ми бачимо руку, яка у нас опирається в бік. Ось так. Лапки. Лапки у нас мають яку форму? Таку трикутну поки що. Трикутну форму мають лапки. Тепер промальовуємо пальці. Намалював такі маленькі овали, це за кожний пальчик, і з'єднав їх всіх в одну лапку. Так, значить, тут в голові можна розділити, щоб краще було так легенько, горизонтальною лінією, і знизу, в правому боці, малюємо ось такий овал. Це в нас носик буде його. Носик. Очі. Дивіться. Одне око до нас більше, тому що він до нас стоїть в 3/4 повернутий. І ми бачимо тільки одну частинку більше. Ось око малюється такою краплинкою. Заважте, воно таких самих приблизно розмірів, як і носик наш, краплинка, яка летить вгору, а не вниз, навпаки. З іншого боку, так само додається краплинка, але набагато менша. Тут ми робимо такі брови йому, розділяємо трошки. І приблизно в ці самі частинки, де в нас око закінчується, от можна вниз провести, тут у нас починається ротик його. І ведемо ми його аж до носа. Отут от поруч проходимо. Це в нас буде ротик. Нижня щелепа у нього, рот тут відкритий. Вона виходить якраз приблизно звідси, якщо вести з носика. І сюди підходить. Ось так. Додаємо самі очі. Можна, до речі, я так думаю, що вушко тут залишить збоку трохи. Так. Так, так, так. Добре, добре, добре. Тут з'єднали, тут під'єднали. Тепер нам знадобиться
ластик, збираємо зайві лінії звідси. Залишаємо тільки потрібні частинки для нас. Всі-всі-всі необережні лінії прибираємо. Залишаємо чітко те, що треба. Так. Тут око трошки поправити треба. Трішечки вище його. Ось так. А вушко трішки більше. Коли малюєте, дивіться, порівнюйте очі, вуха з іншими частинками, де вони з'явилися, куди вони мають з'єднуватись. Порівнюйте інші, на якому рівні вони знаходяться по відношенню до того ж вуха чи ока. І зуби. Так, зайві лінії прибираємо. Так. На ложці додаємо ще одну таку грань, бік. У нас його граний. Так. Проходимо. О, ось тепер це ложка. Далі тут додаємо палець великий і декілька пальчиків, ще три навіть, три пальці з іншого боку. Кружечок, який ми малювали на початку, видаляємо звідси. Так, далі хвостик малюємо, дивіться, біля самого щурика він більш товстіший, а до нас він іде, він стає меншим. Так. Ось такий щур вийшов. Тепер можна приготувати фарби, обголівці, чим ви бажаєте малювати. Набрати собі водички, приготувати собі імпровізовану палітру, взяти собі пензлі і можна починати розмальовувати. Кольори, як я вже сказав, незвичайний. Тут треба використовувати ще окремо якийсь, якщо це акварель, папірець може, на якому буде зручно розмішувати фарбу. Для того, щоб ви розуміли, який колір, чи підходить він вам. Щоб при висиханні він не втрачав свою кольорову гаму. Так. Ось на цьому папері я буду намішувати відтінок, який мені потрібно буде. Вам раджу перед акварелью та й взагалі олівець прибирати, щоб він не був такий насичений, щоб він був легеньким, бо він буде пробиватись через фарбу і це буде дуже негарно. Трішечки підправимо.
І ось, готуємо водичку, починаємо. Давайте почнемо так само з ложечки. Погано прибрав. Почнемо з ложечки спочатку. Їй придамо колір, а потім далі підемо вже по іншим частинкам. Так, як я вже сказав, ложечка у нас такого жовто-коричневого відтінку. Беремо, пробуємо змішувати усі відтінки, які у нас є. І шукаємо певний колір. От такий, щоб збігався з цією ложечкою. Один бік можна використати в охру, такий гречичний колір. Можна до нього трішки зеленого додати, зовсім трішечки. Воно стане таким коричневим з зеленим холодним відтінком. Ось. І оцю всю частинку маленьку. Ми повністю зафарбовуємо. Можна однією лінією так провести, можна маленькими лініями. Так. Так, тепер більш світлий колір, жовтий такий. Обережно між пальцями тут проходимо. Потроху, потроху, потроху. Тут у нас частинка буде трішки більш темною. Ми її тут зразу ж робимо темнішою. Можна трішечки водичкою так розігнати, щоб більш поступовий перехід був. Тут треба багато мішати фарби. Не зразу ж буває така фарба, щоб вона прямо підходила. Так, тут більш жовтий відтінок додається. Знову можна тут додати більш темного. Все має бути порівняні з чимось. У нас ось ця частинка набагато темніша, ніж отут. Ми можемо ще більш виділити, щоб вона стала темнішою. А тепер інша частинка у нас трішки зовсім світліша. Ось таким чином робимо. Більш темною частиною цю.
Далі вона сходить у нас донизу. Такий більш... Треба кольорами постійно щось спробувати зробити більш насичений. Шукати правильний відтінок. Шукати його. Підбирати постійно. Це не так, що взяв і вже все гарно, вже все добре. Так. Є в нас ложечка. Тепер можна перейти напряму до щура. Ось так. Так, з чого почнемо? Ну, давайте, напевно, з сірого. Цей сірий колір попробуємо підібрати. Беремо синій. О, до речі, дуже підходящий синій. І навіть не сірий, бачите? Можна чорного додати, але він тоді більш темніший. Ну, я думаю, цей колір і підійде нам. Синій з чорним. Ось такий приблизно відтінок. Тут я якраз беру руку. Повністю покриваю все таке темне, що одного кольору. Зразу ж покриваю, не чекаючи нічого. Все, що ви бачите на малюнку, все зразу ж покриваєте. Рука тут у нас більш темна. Ніжки знизу більш темні. Тут також більш темне. Ніжку тут з цього боку також додаємо. Також додаємо. Далі просто вологою. Кісточкою, вологим пензлем отак от розтягуємо. Тут, якщо ви придивитесь більш уважно, то ви звернете увагу на те, що тут є і більш світлі частинки. Більш світлі частинки ми будемо робити простою водичкою, тобто тут ми фарбу майже не використовуємо. Ми її розтягуємо з цієї наявної частинки, яка в нас вже присутня. Кольором. Ми з неї беремо колір і тягнемо його в наш бік. Так. Отут під носиком проходимо. Так, добре, добре, обережно так проходимо. Біля очей тут проходимо. Зверху над очима. Ніс зверху проходимо. Також очі обводимо легенько. І далі більше-більше водички. Водички, водички, водичкою, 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 водичкою працюємо. Легенько. Розтягуємо. Дуже-дуже легенько. Без зайвого. Так. Далі. Тепер ми можемо додавати, де потрібно ще більше темного. Можемо чистою фарбою вже набирати, якщо потрібно. До речі, можна маленьким кінчиком робити йому хутро. Тут на зображенні видно, що він дуже волохатий. Тому можна так трішечки попрацювати.
зробити хутрочко таке. Так. Знизу також показуємо напрямком, що він у нас волохатий. Волохатий щур. Так. Ось так йому трішечки тут. Він взагалі весь волохатий, але десь цього не видно, десь видно. Зовсім по-різному. Треба постійно за цим слідкувати. Так, десь дуже часто я використовую просто водичку. Намагаюсь не перетемнити. Бо в акварелі дуже важко з цим. Якщо ти перетемнив, дуже важко висвітлити потім. Бачите, коли воно залишається, то його навіть розмити дуже непросто. Так. Ось. Є трохи такий кумедний. Зараз тут ще також трішки розтягнемо. О, навколо носа так поводили трохи. Так, то й добре. Далі що в нас за планом? Далі в нас можна придати вушкам кольору. Це може бути і червоний. Це може бути помаранчевий, треба шукати. Це може бути навіть один з коричневих відтінків, які ви бачите. Може, це змішаний колір. Ось якийсь такий змішаний легенький. Їх постійно потрібно шукати. Вони не будуть вас чекати готовими. Треба правильно знайти, підібрати. Ось. Намагайтесь робити зразу ж все світлішим, щоб потім поступово додавати більш темні відтінки. Якщо зразу взяти чітко темний якийсь відтінок, тоді буде важко його якось змінити, поправити. Трошки вушко підвели. Такий змішав червоний з зеленим. І отримав такий більш темний. Знизу я його підводжу. Бо там більш темне. Тут біля його шапки також темніше трохи зробили. Так. Коричневий. Червоний. Вушка. Носик. Нижня губа. Ось ми тут бачимо також рожевого відтінку.
Поступово, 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 так от. Це звичайний такий рожевий намішаний. Він без відтінків. Тут ще треба буде зробити зараз відтінки додати. Це тільки перший шар. Так, які в нього очі? Що ми тут бачимо? Ну, такий дуже темний коричневий, дуже темний. Всерединці у нас більш чорний. Візьмемо коричневий, подивимось, який у нас є. Це надто світлий. О, такий колір шоколаду дуже підходить. Легенько замалювали все повністю. Потім додамо ще чорного. Такої невеликої крапочку поставимо. Трішки можна підвести цим кольором. Він такий темний, його можна і очі підвести. Носик можна трішки підвести, хоч повністю, хоч тільки знизу. Цим самим коричневим, який шоколадний, можна підвести. Знизу вушко можна навести. Навести верхню цю частинку вушка. Так, пальці ми можемо навести. Трошки тіні на все, що знизу підводиться більш темним. Так, пальчики знизу у нас також окремо виділяємо кожен палець. Проводимо лінію вздовж його лапки. Так, і тут підводимо лапку, пальчики виділяємо. Хвостик треба виділити. Ми не тільки хвостик малюємо, ми ще малюємо і тінь під хвостиком. Так. Коричневий. Так, червоний намішуємо. Для хвостика він більш темний такий. Ось приблизно так. Лапку під самою ногою також трішки темнішою. Так. Наче добре. Так. Все ж таки тут недостатньо темно. Воно вже підсохло, можна додати. І знову водички розганяємо, розганяємо.
Так, всередині тут ми рота трішки розмалюємо більш таким темним коричневим робимо. Очі нам треба також рожевий намішати, зробити якийсь. Там дуже-дуже трошечки, маленька така смужечка. Над оком. Ось так. Пальчики підвели, хвіст підвели, так, тепер ось такий блакитний, його ми беремо для того, щоб підвести нашу шапку. Для кухаря, дивіться, легенько-легенько нижні частинки тут трішечки підвели, тут підвели по малюнку, тут трохи додаємо, тут збоку додали також, тут. Не обов'язково повністю наводити, можна частинками такими невеличкими частинками підводити, додавати. Тобто не повністю. Штрихами такими. Так. Очі в нас залишились такими світлими. Їх, до речі, можна ручкою трішки навести, щоб вони були більш виділені. А можна і так залишити. Ну, дивіться, у кого як виходить. Так, я обіцяв зробити в очах крапочку, темно, ось. Тут було б добре ще гуашу взяти і гуашу трішки виділити. Зробити вуса йому, наприклад, і поставити крапочки в очі, щоб там був блік, щоб вони сяяли. Так, тут трішечки додав ще темнішого. І трошки можна під капелюхом тут зробити темніше. Тут трішечки приглушуємо, бо дуже світле, занадто. Ось такими хитрими рухами, бачите, вже і вийшло у нас малюночок. Так. Можна сюди навіть синього трошки додати, щоб темніше, бо ніяк не доб'юся цього темного.
Так. Маємо такого щура. Візьму зараз ручку, трішки йому очі підведу. Чорною ручкою трошки наведу. Можна от капелюха йому тут підвести. Змішаний спосіб малювання. Нічого поганого немає в цьому. Якщо це вам тільки краще зробить, то використовуйте, користуйтесь іншими матеріалами обов'язково. Так, є наче все. Ну, можна було б ще щось, ну, достатньо. Так, і трошечки білої гуаші для того, щоб зробити краплинку в очах, щоб було дуже гарно. Біла гуаш. Маленький пензель. Ось так йому вуса зробили. Так. На білому фоні не дуже видно вуса. Тому їх треба більш темним малювати, а на темному світлим. І додаємо. Ось, будь ласка. Покажу ближче. Дякую вам за увагу. Дякую, що малюєте разом з нами. Чекаю на ваші роботи в Телеграмі, в Інстаграмі. Дякую ще раз. Всього найкращого. До побачення. Удачі!